Я хочу розповісти про економіко-математичну модель, яку ми застосували. Ця модель враховує міжгалузеві зв'язки. І ми розглянули в рамках цієї моделі три сценарії. За перше, ми припустили, що просто зменшиться тарифні обмеження. І ніяких інших факторів впливу немає. За другим сценарієм ми припустили, що зменшуються тарифні обмеження, а також і нетарифні обмеження в торгівлі. І за третім, до попередніх двох, ми додали ще такий ефект, як збільшення притоку інвестицій. Дивлячись на досвід країн Центральної та Східної Європи, то інвестиції збільшились з підписанням подібних угод в них. От, ми припустили, що зростання прямих інвестицій від іноземних відбувається на 20% у найпривабливішій галузі економіки України. Ось в цій таблиці представлені результати, які ми отримали. І якщо ви подивитесь на сценарій 1, коли просто зменшуються тарифи, то вплив на економіку є незначним. У короткостроковій перспективі він є позитивним, а у середньостроковій – негативним. Це відбувається через те, що зниження тарифів є асиметричним. Тобто Європа одразу ж після набуття чинності угодою знижує свої тарифи, а Україна є певний перехідний період для низки товарів, за яким вона має поступово робити це. Через це виходить так, що в короткостроковій перспективі вплив є позитивним, а в середньостроковій – негативним. Але це тільки за умови, якщо ми враховуємо тільки зниження тарифів. Якщо ж ми врахуємо також зниження нетарифних обмежень, це сценарій 2, то там вплив є позитивним на ВВП як в короткостроковій, так і в середньостроковій. Причому в середньостроковій він є більшим. Обсяги експорту за цим сценарієм, зростання обсягів експорту перевищує зростання обсягів імпорту, і через це ВВП підвищується. За обома сценаріями вплив на надходження до бюджету є негативним, тому що падають надходження через мита, і зростання економіки не є наскільки сильним, щоб це нівелювало оці втрати. Проте в сценарії 3, коли ми припускаємо, що збільшиться приток іноземних інвестицій, то надходження до бюджету стають позитивними через збільшення бази оподаткування, бо економіка зростає суттєвіше. Цікаво також є зазначити, що за третім сценарієм обсяги імпорту перевищують обсяги експорту. Це пов'язано з модернізацією економіки, тому що ми імпортуватимемо багато проміжного споживання, скажімо так. От, також важливо зазначити, що третій сценарій є можливим тільки за умови, якщо ми зробимо реформи всі належні, тобто інституційні, право власності, судова реформа, щоб наша країна стала привабливішою для інвесторів. Потім ми вирішили запитати підприємців, що вони думають з приводу угоди про асоціацію. І більшість з них, як ми бачимо на цій діаграмі, вважає, що Україні потрібно посилити всебічну інтеграцію з Європейським Союзом. 23% вважають, що з Російською Федерацією, ну це мається на увазі вступ в Митний Союз. Ну і інші вважають, що паралельно треба розвивати відносини з обома країнами. І також деякі зазначили, що навіть треба інтегруватися з Китаєм. Щодо обсягів експорту, що на збільшення очікують 36,8% підприємців, а на зменшення 24,3%. Але важливо зазначити, що ті, хто очікували на збільшення, очікують, що це збільшення відбудеться на 74%, в той час як ті, хто зазначали зменшення, то в середньому вони думають, що це буде 17,3%. Щодо обсягів імпорту, то більшість вважає, що вони збільшаться. Суттєво збільшиться 28% і збільшиться 25%. Передаю слово знову Володимиру Григоровичу.